Обстріляна громада на Миколаївщині. Люди ліквідовують наслідки вибухів. Після обстрілу, як доглядають за тваринами в Миколаївському конницентрі. Шматки російської ракети, збитої українською протиповітряною обороною, впали ось на це місце близько другої ночі. Жителька громади Валентина пригадує удар по селу. Усі вікна в будинку, де мешкає жінка з чоловіком, вибито вибуховою хвилею. Сховатися не було, коли ми тільки проснули, схватилися і друг друга спрашували. Він спрашував, чи я жива, а я спрашувала, чи він, бо ми в різних кімнатах були. Бог спас, дав життя нам друге. А так все повилітало, всі вікна повилітали, двері всі повилітали, кришу всю рознесло повністю. Ну і так, хозпостройки всі, ви ж бачите, Аня, що як воно. Все поваляне, все розваляне. Ну, не сильно вговталася, здоров'я, звісно, підірвало. Дай Боже, щоб не було ні інфаркту, ні інсульту. Спати я, звісно, не можу в цій кімнаті, де я спала, де зразу це взрив пішов, посипалися ці всі вікна, це все почало падати. Ну, сплю в другій кімнаті. Ну, так. Закриваю глаза і зразу вибух і сипляться стекла. Зараз подружжя відновлює будинок, допомагають родичі та знайомі. Ми без них би, звісно, нічого не зробили, бо ми обоє. Я інвалід, не можу, ходю на паличках, а дід теж, йому вже 80-ок, він теж. Деяке житло зруйноване вщент та не підлягає відновленню. Загалом тієї ночі, 7 серпня, внаслідок вибуху пошкоджено 4 будинки, говорить голова Буської громади Юрій Заволока. Можна, як і сказати, дуже щасливий випадок, тому що, дякувати Богу, ніхто не пострадав. Тому те, що зруйноване майно, да, тут критичні обставини з майновим станом сталися. У нас тут 2 сім'ї проживають на постійній основі. Одна сім'я мала тільки переїжджати, через тиждень заїжджати в свій будинок, щоб проживати тут. Дякувати Богу, їх тут не було на місці. Наразі в селі триває відновлення будинків. Жодна людина не була байдужим до процесу, який тут відбувався. Ми повідомили навіть в інтернет-сторінці про збирання шиферу, і коли ми почали його збирати працівниками сільської ради, то ми зрозуміли, що його дуже багато, і навіть ми повідомили про те, що призупиняємо, тому що маємо відповідно об'єм цього шиферу. На даний момент, дякуючи цим людям, ми змогли відновити один житловий будинок. Від початку повномасштабного вторгнення в цьому селі вибухи пролунали вперше. Ніна Булах, Валентина Гурова. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина. На південному напрямку ведення бойових дій обстановка характеризується як стабільна та контрольована. При цьому противник продовжує посилення угруповань своїх військ. На Криворізькому та Миколаївському напрямках противник основні зусилля зосереджує на утриманні займаних позицій, недопущення просування наших військ в глибину своєї оборони, з метою нанесення їм втрат здійснював обстріли з застосуванням ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Продовжував систематичні ракетні та авіаційні удари по населених пунктах і об'єктах інфраструктури в Миколаївській та Одеській областях. Переважна більшість ударів завдана по Миколаєву та прилеглих до нього районах. На Херсонському напрямку сили оборони утримують плацдарм на лівому березі річки Інгулець в районі Андріївка, Білогірка. Одночасно проводять заходи з покращення оперативного положення. В північно-західній частині Чорного моря продовжується прикриття прибережних морських комунікацій, ведення оборони портів Чорноморськ, Одеса, Південний, Очаків та пунктів базування з моря. З початку серпня морським гуманітарним коридором з українських морських портів Чорноморськ, Одеса та Південний було здійснено перехід 12 суден у Середземне море. В ніч проти 11 червня під обстріли потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Вибухи зафіксовані у Галицинівській, Первомайській, Шевченківській, Широківській та Березнегуватській громадах. Зафіксовані руйнування житлових будинків, зруйнована також школа та стадіон.
Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебуває 288 людей. Ще 46 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби з 10 серпня на Миколаївщині внаслідок обстрілів російськими військами сталися 3 пожежі. Двічі протягом доби горів ліс, а також суха трава на відкритій території. Ще 13 займань виникли за інших обставин. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За даними рятувальників, через потрапляння російських боєприпасів та їх уламків протягом доби двічі горів Балабанівський ліс. Перша пожежа виникла 10 серпня орієнтовно о 6 ранку. Її локалізували у 8.30 та загасили о 12.40 на площі 4,5 гектари. Вдруге ліс зайнявся о 14.40. Горіння локалізували о 16 та згодом ліквідували. Робив це Галицинівський загін пожежної охорони. Також внаслідок обстрілів у Березногувацькій громаді Баштанського району горіла суха трава на відкритій території. Пожежу ліквідували у 19.10 на площі 2500 квадратних метрів. За інших причин в області сталося 13 пожеж, повідомляють в ДСНС. Обстановка в нашій операційній зоні на південному напрямку напружена, але контрольована. Ворог не має суттєвих змін в складі та положенні сил. Бойові дії веде по знайманому рубежу оборони. Сковані нашими діями у просуванні суходолом, ворог авіаційними ударами тероризує вивільні населені пункти та наші позиції, продовжує обстріли реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією населені пункти в тилових районах. Смерчем атаковано портову інфраструктуру Миколаївщини. Українські воїни ліквідували 43 тисячі окупантів, знищили 1846 танків і 4100 бойових броньованих машин, 974 артсистеми, 134 засоби ППО і 261 реактивну систему залпового вогню. Знищили 232 літаки, 193 гелікоптери і 772 безпілотники, 185 крилатих ракет, 3018 авто і цистерн і 90 одиниць спецтехніки, а також потопили 15 кораблів і катерів. Це Олександра та її підопічний «П'ятий бій», найстарший кінь приватної стайні, багаторазовий учасник чемпіонатів України. Йому 22 роки, 19 з яких живе тут. 3 серпня близько 5 ранку стайню обстріляли ракетами С-300 російські окупаційні війська. Але на відміну від інших тварин, старожил відреагував холоднокровно, каже Олександра. Він спокійно досить зреагував, тобто якщо інші металися, ми не могли навіть одягнути цю штуку, то він спокійно до мене підійшов і я його змогла вивезти. Ну і плюс він мені дуже довіряє, тому що я з ним вже дуже довгий час. Єдиний кінь – представник чистокровної англійської породи. Характерна риса – це дуже гаряча кров у нього. Тобто, він, якщо він починає працювати, то там він працює. За перший сезон, коли ми з ним виступали, я з ним здобула другий розряд. Олександра каже, ніколи не забуде день обстрілу. Тоді під час прильотів разом з ще одною працівницею Поліною були на чергуванні. В 5 ранку воно як гепнуло перший раз, ми спали, ми вилітіли в коридор. Ось, і встигли тільки захлопнути за собою двері і пролунав наступний вибух. І в нас вся стайня стала там дим. Що не було видно один одного. Тобто, наприклад, моя колега Поліна, вона стояла поряд зі мною. Я її не бачила, тому що все було в диму. Попри обстріли, тварини не постраждали, але були вибиті всі вікна, пошкоджені дах сінника, паркан і тренувальне поле. Всього на приватній стайні мешкає 11 коней. Щодня за ними доглядають двоє людей. Тренери кажуть, добова норма для всіх тварин загалом – до 10 тюків сіна. Харчі купують в кредит. Також на підстилку використовується до 8 тюків соломи. Коли були вибухи, зривною хвилею було пошкоджено дах будівлі. Якщо буде великий вітер або почнеться дощ, всі запаси можуть просто спортитися. Жінка каже, нині в пошкодженому сіннику зберігається близько 1000 тюків сіна і люцерки, а також приблизно 1000 тюків соломи. Зараз працівниці займаються відновленням стайні. Вже власними силами вставили деякі вікна, придбали плівку і засипали вирви, які утворилися одразу після прильотів. Мій батько вдома почав трошки допомагати, там в нього було старе скло. Я йому сказала розмір, і він вдома повирізав трохи скла. Ми дірки шифера залатали.
Ось. А тут потім, може, якщо там будуть фінанси, то ми десь заново перекриємо їх. Вітврач приходив, оглянув їх, тому що у деяких коней був дуже великий стрес. Тобто у нас є кінь Більбао, Луций, у нього декілька імен, і він бігав по своєму стойлу, він не зупиняючись. Поліна знайомить кореспондентів Суспільного ще з одним жителем стайні Ван Хельсінгом. Він дуже талантливий конь, у нього технічні прыжки, він дуже добре пригає. Коли ми виїжджали на соревнування, там навіть судді сказали, але я ще не сіла на нього. Вони кажуть, ой, у вас такий конь гарячий, може ви не будете, відкажетесь? А ми як би смислі. Ми проїхали їзду, все в порядку, отлично. За словами працівниць, евакуйовуватись нікуди, і деякі тварини не переживуть дороги. Зараз коні використовуються для навчання основам верхової їзди та психологічно-реабілітаційної роботи. Олександра та Поліна запрошують на стайню всіх бажаючих. Водночас шукають небайдужих людей, які допоможуть з обладнанням даху сінника та прибиранням території. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Центр міста. Крамниці, будинки, парки. Серед усіх локацій виділяється озброєна кішка на фоні патріотичної символіки. Художники Альона та Дмитро кажуть, працювали над муралом тиждень. Хочеться ще більш додати наснаги людям, які тут проживають, і підкреслити те, що у нас є дуже багато цінного і нам насправді є що захищати. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну художники познайомилися на курсах таврійського розпису і запланували відродити стиль в місті Корабелів, але війна порушила плани. Ну, так і була вже стіна, вже ми підготовили ескіз, вже він вроді би як вже йшов, вже на нашому таврійку, вже все, от-от-от. І тут об'являють, що не відбувається. Художниця Альона малює мурали вже 2 роки. Розповідає, ідея проєкту «Киця-захисниця» запропонована замовниками. Стосовно цієї киці, це не наш був вибір. Це був вибір замовників, але ми її трошки вдосконалили. Дмитро розповідає кореспондентам Суспільного про кількість витраченої фарби на проєкт, а також говорить про задум муралу. І краски на резиновій основі, там десь літрів 5, мабуть. Тобто, в такому розрахунку, 5-6 літрів пішло. Многі, коли йдуть, то бачать цього котика, то не як воєнного з автоматом, а як просто веселого, чистого защитника, який улыбається. Один із ініціаторів створення муралу, підприємець Віктор Шевнер, говорить, що все почалося з ініціативи його колеги Андрія Артамонова, який запропонував прикрасити будівлю. Далі до розробки долучилися художники та небайдужі миколаївці. Андрій Артамонов зробив таке, давайте що-небудь зробимо, щоб гарна була стіна, бо вона була сильно паршива. Ну і це війна, коректив принесла все, і ми зробили, я знайшов художника. Оце ідея така пішла, вона не наче і серйозна, і не наче з юмором. Миколаївець Юрій говорить, що подібні окраси міста важливі. Ну, как бы история это идет еще с 14-го года, появились эти котики у морских пехотинцев. Насколько я знаю, весь город приходил смотреть, как шла эта работа. И я очень доволен результатом, это как бы позитивно хоть что-то поддерживает нас в это время. Очень красиво, я бы хотел, чтобы как можна більше на зданиях появлялись якісь позитивні моменти. Погоджується із такою думкою і Віктор. Замечательне произведение, якраз в нужному стилі для Миколаєва, для підтримки наших ребят на фронті. Миколаїв, Одеса, Херсон завжди в місті. Художники збираються і далі творити. Зокрема, в планах реалізація проєкту подарунку місту Корабелів. Збирають гроші, шукають спонсорів. Яке зображення і де його створюватимуть, поки не розповідають. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.